У понеділок. Чи не кожен українець відчув себе партизаном, готовим боронити рідний дім? Бізнесмен, який став диверсантом. Ми провели 30 успішних бойових операцій. Марафонець, який спалив десятки танків. Триваються люки, перший танк ми підпалили, другий палить. Коригувальник вогню, який творив Чорнобаївську бавовну. Кожен виліт було страшно. Засічуть тебе чи не засічуть? Воїнам тіні. Вдалого полювання. Ми в Джанкой. Чекаємо на ЗСУ. Загублений світ. Народні месники. На 2+2.